Вітаю всіх тут що Дмитро. Хочу попередити всіх тролів. Банити буду нещадно. Не знаю. І зараз іде чудовий концерт. Я з задоволенням відповім на всі питання, але пізніше, коли антитіла вже закінчать. І це Яник. Я ще хочу таку інформацію. Зараз достовірна інформація поступила, що збирається Беркута. Тобто десь зараз близько 1800 беркутівців знаходяться в околиці Майдана. Так що кияни, будь ласка, щось підозріння, що може бути знов новий штурм. Будь ласка, приходьте сьогодні на ніч сюди, бо раз вони знаходяться тут, це неспроста. Першої ночі загальновідомої, після другої ночі. Чоловіки, жінки, ви герої! І я хочу від киян, гурт «Антитіла», кияни, я корінний киянин, народився тут, виріс в Києві, вчився тут на Прорізній. Я знаю це місто, я люблю це місто. І від імені всіх киян я хочу сказати всій Україні, яка їхала сюди і підтримувала нас, і підтримує до сих пір. Львів, Харків, Донецьк, Тернопіль, Івано-Франківськ. Можна перечисляти з усіх міст ці люди. Спасибі вам, що ви тут. Насправді, без вас нічого не може бути. І нехай ваша дорога буде легкою. І коли ми переможемо, нехай всі поїдуть додому з частинкою світла. Спокійно, знаючи, що їх там чекають. Поїхали. Жбурляють нестримно далеко, стається і місце тривоги, а в серці... А з вами до мене був Ян. Проблеми стають дитячими, оті, як і вчора була, і відстані не мають значення, коли там на мене чекають. Послухай, мене там чекають, ми звикли, що завжди так було. І на горизонті зникають близькі і далекі нам люди. А хтось оби просто сказати, послухай, мене там чекають. Готовий весь храм свій віддати, та вже варіантів немає. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Нагріє у приємну втому, але не замінить нікому тепло його рідного дому. Ніхто не помітить нічого, дорога, і я посміхаюсь, і тільки думками благаю, чекай, я за тебе тримаю. Yeah.
будемо. Друзі, перед наступною піснею я хочу, щоб ми згадали ці слова, які тримають нас тут. А щодо телемосту з Торонто, на жаль, не знаю, запитаю у наших хлопців, які підійдуть. Я залишаюсь, я не зламаюсь. Я залишаюсь, я не зламаюсь. Ви! Ще? Супер! Антитіла, незалежний, співаємо разом! Давай, тисни нас на сайт. Давай, давай. Проти дій мені більше, вогні твоїх атак, стаю сильнішим, і кожна нова хвиля окрилює. Вогні твоїх атак, стаю міцнішим, і кожна твоя стіна. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Вогнях твоїх атак стаю вільнішим, і кожна нова хвиля окриває. І знову! Я залишаюсь, я